Велике інтерв'ю в ефірі телеканалу «Вітер» в студії Наталя Гавришко. Його називають символом сучасного українського козацтва, а самі козаки – своїм проповідником. Сьогодні гість нашої студії – морський вовк, атаман першого козацького полку козаків-характерників імені Івана Сірка, голова громадського об'єднання «Воля, громада, козацтво» Іван Забабаха. Я вітаю вас у нашій студії. Дякую. В давнину козакам давали прізвиська. Чому саме ви обрали собі Забабаха? На Чальці 8 гармат. Я був гармашом. Гармати я там надував, заряджав, стріляв з гармат. І гармату бабуки назвали Забабаха. Це ви десь читали, що саме тих, хто працював, ну, був гарматником? Так, чим це, ні. Це казак, чим яким займався, давали йому таке псевдо. А впродовж 91-92 років ви разом з козаками Львівського товариства «Кіш» побудували історичну козацьку чайку при свята Покрова. Це були роки становлення незалежності України. Саме тому, я думаю, що такі проекти були як найбільш на часі. Чи яка була початкова мета саме вашого цього проєкту? Початкова була мета така. Ми ходили по Дністру на байдарках. Потім на дворі рік каже, хлопці, а що нам не збудувати чайку і піти по Дніпру? Ми не планували йти по світу, там, по Європі. Ну, то збудуємо. А грошейка? Ну, то підемо заколядуємо. На Рідво. До Львова приїжджає обично 500 000 туристів діаспори. І ми в козацьких строях, 20 чоловік, ходимо, колядуємо. Ми заколядували за 3 дні 20 тисяч доларів. Тобто ви просто колядували? Ви не розказували, для якої цілі? Ні, ми просто колядували, все там. Більшість казав, кошти вклала діаспора. Селище міського типу Бріховичі, там була фанерна фабрика. Там вирішили будувати чайку. Поїхали в Дрогобицький район Поліс, вибираємо кривий дуб. І лісники кажуть, ви дурні хлопці, всі стараються рівний дуб, а ви кривий. Ріжте безкоштовно, ми вам даємо безкоштовно. Ми нарізали дуба, привезли в Бріховича, і в Бріховича посвятили кіль. І почали будувати чайку. Значить, фабрика працювала в дві зміни. Робочі працювали безкоштовно. Тобто така собі толока. Так. Це, ви... як сказати, місто будувало цю чайку. Ми її побудували за 9 місяців. Висіла біля оперного театру, щоб люди подивилися. І перевезли до Києва тралером. Києва і... Пісня місяця, як зараз, гарна погода, ми йдемо по Дніпру до Херсона. Зупиняємося в Капулівці, де похований славетник Кошовий Сірко, там даємо шану і пам'ять. Ми прийшли в Херсон, Херсона пішли в Одесу. В Одесі кажуть, о, які-то цигані з косичками прийшли. А стояв турецький торговий корабль, капітан каже, то ж ваші козаки, і українською мовою. І ви знаєте, ці люди, вони, вроді, як нічого не сталося, а так, ну так говорить і все. Потім нас запросили на фрегат Сагайдачний, воєнний корабль. Так, все. І тут нам мелькнула мисль, ми йдемо в Стамбул. Які то козаки, які в Турції не були, так? Але нас ні документів, ні паспорта, нічого ми не мали. Ми вирішили так піти. Прийшли ми в Стамбул. Прийшли... Скільки часу випливли? Три доби йшли. Три доби. Коли ми прийшли і дали сальву з 8 гармат, а порох дивно, все закрутилося димом. Піднявся гелікоптер. Терористи. Це був який рік, я перепрошую? Це був 93-й рік. 93-й рік, так. Дорисо, все арештували, забрали нас в буцегарню. Правда, ми були 8 годин в буцегарні. Був такий депутат Бандурко. Він то все знав. Це єдиний випадок в Україні, де за одну добу зробили візи паспорта.
Ви кажете, ви три доби пливли. Запаси ми пливли, їжі... йшли. Ішли, перепрошую, так. Запаси їжі, води ви брали з собою? Однозначно. У нас були бочки з водою, з капустою, в'ялена риба, консерви були. Це був ваш перший морський похід? Це був перший морський похід, так. Так, давайте окремо хочеться все-таки проговорити про походи, тому що багато було безліч у вас походів. І за часів Запорізької Січі, що справжній козаком міг бути тільки той, хто саме був у морському поході. Так. І він чіпляв кульчик. Кульчик. І це вже після морського походу? Так. Який козак був у морському поході, він чіпляв кульчик. І ще кульчик чіплявся. Той козак мав право на це, який був останній в роду. І коли козак помирав там від ран, чи постаратися, цей кульчик знімався, за ті гроші ховали козака. У мене був золотий кульчик, мені Одесі вирвали живйом. Це вас пограбували? Ну, золотий, знаєте, вирвали живйом. Але я тепер ношу серебро, ніхто не кидається. За 30 майже років в скількох походах ви побували? І що, можливо, запам'яталося найбільше? Я вам скажу, більше 8 походів провів. Найбільше запам'яталося це в Швеції, Англії і Голландії. Що саме? Ну, як вам сказати, коли ми прийшли в Францію, місто Дюнкерк, де Іван Сірко брав ту фортецю, він взяв її за добу, де французи 10 років не могли взяти. Він хитрістю взяв. То до нас прийшла така француженка Сізі. Вона дала 80 тисяч франків. Кажеться, за нашого дурного короля. Коли Сірко був там, половину жалування козакам виплатили, а половину і тисячу козаків пішло в Україну, а тисячу лишилося. Так вони це жалування не отримали, там переженилися, полишалися, ну таке сталося. І оця француженка, вона дуже гарно знала історію. Це дуже такий приємний випадок був. Я знаю, що на вашому судні, на вашій чайці була навіть королева Англії. Так. А як це відбулося? Чому це саме вона прийшла? Це було в Лондоні. Там проводить вже 200 років така регата на тих човнах великих, студенти. Ну, і старт мала давати королева з гармати. Ми ж не знали, а ми пальнули так з варята на бусу. А вони стартанули на півгодини раніше. І вона вирішила, каже, я хочу подивитися, хто це такий. Коли вона підійшла до нас на катері, ми даємо сальву. Вона піднімається на борт, влетіла шляпа з голови. І козак ныряється в воду за шляпою, а охорона каже, ні, ви лайдаки. Дивіться, козак за шляпою кинувся, за королевою життя. Каже, нас вам, хлопці, 3000, погуляйте. Які були найбільші випробування під час ваших морських походів? Найбільші були випробування, це коли восьмибальний шторм був в Норвегії. Це були найбільші випробування. Взагалі команда «Чайки», яка вона? Це скільки людей вміщує? Перший захід походу було 59 чоловік. 20 весел, весло має 1,30 кілограм. Ну, це сильні дуже такі чоловіки були. Там в ручку набивався свинець, і два козака могли чайкою. Вона могла йти, розумієте? Ну, дуже хитро все продумано козацьке. А вік найстарший, наймолодший, який можна? По віку, я був найстарший, по віку. А молодшому було 8 років. І він був з вами в морському? Це син Кошмаря Атамана. Сину було 8 років, в нас же навігації ніякої ж не було, і зв'язку не було. То як десь там по радіо, то жінка його загубила пам'ять. Вона не могла повірити. Ну, за сина переживала, не так, як за чоловіка, як за сина. Ну, син витримав, тепер вже женився, вже має дітей теж.
Початок 90-х років про Україну як про державу ще, можливо, тому що ми тільки ставали сучасною країною. Нас сказала Раша. Яка Раша – це світня параша, яка ми не Раша, ми українці. Ви пропагували, ви, можна сказати, ви знайомили Європу з тим, що є така держава Україна. Тому що на вашому вітрилу був тризуб, так? Ви ходили в одежі такій. Так, козацький стрій називається. В козацькому строї, так? Тобто чуб, це все було. І кожен, хто був присутній в команді, от він так одягався і він походив на козака насправжнього. Так, так. І знаєте, от французам не кажуть, вони кажуть козацька нація. Не кажуть, козацька нація. Це добре, на вашу думку? Я рахую навіть дуже. Ми здибалися з їхніми піратами. Це єдиний в світі піратський корабль, який зберігся з сьогоднішніх часів. І вони ходять в піратському, так як ми, і її держава фінансує. Бачите, нас ніхто не фінансує. Ваша чайка, ваше судно, це історичне судно, і це не зовсім сучасний, скажімо, комфортний лайнер. Але все ж таки на сьогодні, наскільки мені відомо, він обладнаний GPS-навігатором, він зараз обладнаний так, компасом. Так. А як козаки у старовину, коли не було цих приладів, як вони орієнтувалися в морі? Значить, якщо були зірки, орієнтувалися по зірках. Якщо не було зірок, бралася літрова банка дистилірованої води, кусочок сала, і циганська голка вставлялась вушком. І вона показувала тільки на полярну звізду. Бо полярна звізда не бігає, вона стоїть на небі, а остальні зірки бігають. І це так орієнтувалося потім. То як приходила якісь польської держави, то там всі біли дивитися на той компас. От ви спочатку, я так розумію, теж без компаса, ну, скажімо так, без сучасних таких приладів ходили. Як ви орієнтувалися, у морі? Безпосередньо. Ми? Ну, по зірках? По зірках ходили. Якщо порівнювати чайку з іншими історичними суднами, в чому її перевага саме як судна, корабля? І в чому, можливо, є якісь її недоліки? Ну, бачите, я вам скажу так. Як взяти з турецькими галерами, з тими кораблями, вони були великі і масивні. Козацькі чайки, якщо був вітер, вона галера обганяла в 3 рази більше по швидкості, це раз. І козаки заходили з сторони сонця, вони не бачили. Чому називалися чайки? Бо вона плавала, як чайка на воді. Легкою була. Легкою, так. Вони підпливали ближче і стріляли з двох бортів гармат. Вона могла і заднім ходом йти, і переднім ходом. І так вигравали битви. Там все. Тобто у ближньому бою чайка була більш маневреніша? Більш маневреніша, так. І по швидкості вона мала перевагу дуже велику. Є таке поняття, як крутити веремію у козаків. Що це означає? Ну, як вам сказати, тут можна трошки бачити, я не можу висловитися культурно, так як сказати, мовити, по-козацьки, але я сказати, вибачте, грати дурня в такому дусі. Обдурювати. Да, грати дурня такого, знаєте, дурацька коїть у себе в такому дусі. Якщо говорити про козака, про вас, це чуб, шабля, люлька, це такі собі видимі ознаки козака. А от як козак вирізняється, скажімо, можливо, серцем, душею, що можна сказати про це? Козак душа правдива, справедлива, незернлива. Прям чітко сказали. Багато курйозних випадків пов'язано саме із вашою шаблею, я знаю, у вашому житті. Для вас шабля – це що? Це друга жінка. Шабля – це друга жінка. Вона у вас бойова? Це бойовач? Бойова, прошу. І гостра? Так, можна розрізати? Помашити. Ви її точите часто? Так. Ви знаєте, я був в Вінниці, йде патруль, документи.
Є, аби я кажу. Во. Бачите, як Бог дає. Тут йде Груздін, там ансамбль Саакашвілі, йде Груздін з кортиком, там, цим. Каже, що ж ти грузина не питає? Ну, це ж національний стрій, каже, а в мене що? Розумієте? Даже... А Ющенко видав указ, козак, який носить стрій, має право носити шаблю. Я ж не в громадянському костюмі кроватку почепив і надів шаблю, правильно? Це вже отак. А в Європі як реагували на шаблю? В Європі, знаєте, в Італії був такий випадок. Ми йшли по вулиці, а там зі зброєю не можна ходити. І карбінери хлопці завели нас, як завжди, будь це гарно. А на хлопці він з шаблі зробив іоніку, а з пістоля зробив сопілку. І там дали концерт, то поліцей сказав, ну, у них карбінери називаються, як, дай Бог, щоб такі завжди гості були, як ви. А, я бачу, у вас люлька є. Ви палите люльку? Палю. А що саме ви кладете? Який табак? Значить, що проговорять дуже багато про козаків, про те, що вони спеціально я вам скажу так, курили. Знаєте, тютюн завели голландці до нас, як ви знаєте. Козаки курили пасльон, чебрет і буркун. Тобто заспокійливі такі якісь? Пасльон, я би вам сказав, коли от турки-татари нападали в Україну, грудні діти, які жінки мали, матері, вони давали дітям ягоди пастильону, вони спали, щоб турки не чули, де діти, ну, де вони ховаються. А козаки його вживали перед боєм. Навпаки, щоб силу так мати. Не все, заспокійло. Він дуже, ну, що спокійно, він не реагував, що там б'ють, що поріжуть. Це було заспокійло. І от додається до буркуна тютюна, і це дуже фарше. Ця рослина така, вона не наркозалежна, як сказати, там, конопля, і що там питання. Це єдина в світі тварин, рослина, яка має вареники роблять з пасльону, ви просто знаєте. І ви також набиваєте свою люльку так, цими так травами, ось тут у мене кисетки, бачиш його? Угу. Скажіть, будь ласка, от у вас такий стрій козацький, ви в повсякденному житті часто його вдіваєте? Чи виходите в ньому, чи... Надіваю. Неділю надіваю, так надіваю. До церкви? До церкви надіваю, так. Да. Як реагують люди? По-різному, по-різному. Одні кажуть, ряжений пішов, другий ще так кажуть. А другий кричать, слава Україні і слава козакам. Ну, я скажу, зустрічав більше мудрих людей, чим таких, як сказати, неадекватно. Там є така служба, стара Штеренопольська називається. Ага. Каже, козак, з ними строє? Я кажу, для чого? Ну, бачиш, воїна, поляця, козація, там історія така, каже, там в Варшаві. Я кажу, пан, козак знімає шапку тільки перед Богом. І той за власної волі. А перед собою, вибачте, я кажу, зніму портки. Портки, знаєте, що знаєте? Він як психанув, каже, я не лишуся в праці, я тебе на Тернопільську не пустив. Він дійсно мене не пустив, але я поїхав по морському паспорту. 2 роки їдемо назад бусиком в Франції купили. Бусик їдемо. Приїжджаємо під границю, це 2 кілометри черга. Це мінімум 2 доби треба двигатись. Я сижу біля вікна. Їде поляк на ровері. Гляну, розвертається. Слухай, можна зайти до самохода? Прошу пана. Що пан це? Для розмови. Я виходжу. Пан помня? Я не помню. О, 2 роки прийшло. А я той пан, що не пустив тебе на терени Польські, каже. Ну і що, загляди, бо там ще 17 козаків сидить. У нього і планка впала. Каже, пан козак, я вже начальник таможні. 5 хвилин ви на теренах України. За свій гонор, що ти доказав, що 2 роки пройшло і ще стільки козаків. Але причина в другому. Зняв би я б унизив би себе і державу. У вас у козаків один прапор. Це те, що у вас на вітрилах. Це тризуб, це український, так же ж? Морський. Я зрозуміла. Так. Прапор на чайці. На чайці. Так.
Скільки ви проплавали з цим прапором? І де ви, ну, скажімо, скільки країн побачив цей прапор? Ну так, я не буду вам рахувати, ну так, десь 12. І от ви приїжджали, вони розуміли, що це саме українці. Так. Я скажу, перші роки казала Раша. Ми казали, але вже сказати вам, третій похід, четвертий, вже сказав, на Україну, вже на українці. Можливо, є ще таке, що от саме з походів вам запам'яталося найбільше, ще якась така ситуація, пригадайте. Значить, скажу так, в Франції місто Сан-Тропе, це курортне містечко наподобие нашої Ялти. Там літом до 6 мільйонів людей. Так воно має 60-70 тисяч населення. І ми зайшли в таку кав'ярню, ну, по коньячку взяли, випили, ну і кажемо, будьмо гей-гей-гей. А сиділи люди, всі вийшли зразу. Приходив власник цього кабара і каже, ми всі козаки. Виходьте, це клуб не для геїв. А там каже, на кварто клуб для геїв, туди шльопайте. Ми кажемо, розрахуємося, не треба розрахуватися, все. Вигнав то вигнав. Ранком приїжджаю, привозить два кошика. Одному кошику печиво, а в другому різні марки сухого вина, бо французи до кожної страви, як ви знаєте, вибирають вино. Каже, хлопці, це для вас. Скільки ви будете стоять, я вас буду годувати безкоштовно, три рази в день. Що закажете? Ну, одна умова, яка каже, з Англії, з Франції з'їхалося 1500 геїв, хоче би купити. Я кажу, ні. А якою мовою ви спілкувалися в Європі? Значить, в нас були хлопці, студенти, більше спілкувалися англійською. Англійською, так. Вони на Заході всі знають англійську. Наскільки саме молоді багато у вас в команді було в Чайці? Наскільки цікаво було молоді це? Я б сказав, на цьому було 8 років, там було 18. Ну, молоді було десь більше 30. Більше 30. 35-38, так. А то вже були такі більш... Дорослі. Багато полишалося в Європі. Угу. Дуже багато. Бачите, перший похід зі Львова. Не тільки зі Львова, з Харкова, з Києва, з Дніпра, з Запоріжжя, з цієї України. Щоб не казали, що там бандери така. Ну, і там. А ви давали якийсь клич, щоб зібрати команду? Ні, ми знайомилися з хлопцями, козаками, тому, і так от, як йшли в Дніпрі, і в Києві, так познайомилися. І вони всі йшли з нами похід. Все-таки похід морський – це, скажімо так, не дешеве задоволення, можна сказати. Не дешеве. Хто допомагав? А я вам скажу, значить, от нас був такий німець, Вольга Дезин. Він нас 5 років спонсірував, що кожному на дорогу дав по 500 євро, як ми їхали додому зимою. Він був власником фірми по ремонту двигунів кораблів «Мерседес» і автомобілів. От мені цікаво, як європейці вони обґрунтовували те, що вони вам допомагають. Адже це не українці, це ж не їхнє. Я вам скажу, люди, бачите, як вам пояснити? От ми приходили в Україну через 10 років, ми вроді, в другий світ попали. Там милосердя, знаєте, людина живе духом, от я допомагаю, розумієте, от така, ну, така традиція, це дуже-дуже, знаєте. Нам ще не зрозуміти, наші олігархи ж ніколи не зроблять того, ну там це просто заході. Вашому роду, ви з козацького роду, понад 300 років, я читала так, у вас є ті, кому ви можете передати свої знання, вміння, тобто ваші учні? Є в школах, є. Я по Україні, по всій школі ракутки приїздив, і запрошують, і зараз, і передаю знання, і історію розповідаю, і так, як воно що до чого було. І... От ви сьогодні зустрічалися з нашими кропивницькими дітьми. Так. Що вони цікавилися? Що ви їм говорили? Не цікаве, чи в мене настоящі вуса. Настоящі? Так, чіпляли за вуса, за чуприну. Це по казацькому чуприну в народі кажуть оселедець. Так. О. За шаблю питали, коли справжня людька. Це такі діти там питали. Чи я справжній казак? Я не паперовий, справжній.
справжній козак. Сьогодні, що можна сказати, якщо можна трошечки привідкрити завісу того, що надалі, де ви плануєте на Чайці плисти, тобто брати участь, можливо, в якихось... Я вам скажу так, мені вже 75 років, це вже такий вік, що вже на Чайці не походиш, це раз. Там треба крутитися, бігати, що, а баласту, знаєте, не треба бути. Там, ну, хтось буде за тебе прийти, так що молодим дорога, молоді йдуть туди. Ну, от які майбутні походи очікують, скажімо так, Чайку? Знаєте, в даний час пройшов коронавірус, нічого ніде не пускається. От Чайка стоїть у Франції, вона там в воєнно-морському музеї стоїть. Коронавірус, все закрито, все не пускається в такому дусі. Мені б хотілося на останок нашої розмови, щоб ви дали таке напутнє слово козака, діда Івана козака, нашим українцям, нашим дітям, своїм нащадкам. Скажу, так як йде зараз російсько-українська війна, козацька потилиця, хай москалям, не хилиться. Хто вище козака стоїть? Бог і шапка. Я думаю, що на таких словах ми можемо і завершувати нашу розмову. Я вам дякую за те, що прийшли до нас у студію. Я вам дякую. Це було велике інтерв'ю. У студії для вас працювала Наталя Гавришко. А я нагадую, що сьогодні гостем нашого ефіру був морський вовк, отаман першого козацького полку козаків-характерників імені Івана Сірка, голова громадського об'єднання «Воля, громада, козацтво» Іван Забабаха. Я вам дякую за увагу. До побачення. Дякуємо.